новинами з України. Новини на відкритому. Для вас у студії працює Вікторія Вахрушина. Про головні події 273-го дня війни Росії в Україні – далі. Допомога від ВООЗ та підготовка медзакладів Дніпропетровщини до блекауту. З робочим візитом до Дніпра завітала делегація представників Всесвітньої організації охорони здоров'я. Очолив її директор Європейського регіонального бюро ВООЗ доктор Ганс Клюге. Це вже його четвертий візит до України за час Великої війни. Ганс Клюге акцентував на допомозі медзакладам регіону. Зокрема, від Всесвітньої організації охорони здоров'я Дніпропетровщина отримає додаткові автівки та генератори. Сприятиме ВООЗ і створенню національної програми психічного здоров'я українців, посилить і програму з протезування. Вже Дніпро, ваш регіон, ваше місто є центром відмінної якості навіть у цій сфері, у сфері побудови центру на надання протезів. І це вже один конкретний результат мого візиту до Дніпра. Також під час зустрічі обговорювали алгоритм дій на випадок блекауту, адже ворог регулярно б'є по енергооб'єктах, тож лікарні області мають бути готовими до нових викликів. У кожній лікарні, де це буде можливо, буде створений пункт незламності, куди зможуть прийти люди не тільки на лікування, а де вони зможуть обігрітись, отримати необхідні ліки, отримати теплу воду хоча б для себе та своїх родин, також підзарядити мобільні пристрої або отримати доступ до інтернету. Ми зараз спільно з колегами в уряді, в офісі президенту працюємо над тим, щоб ці пункти незламності були в якомога більшій кількості доступні для наших співгромадян за умови повного блекауту. На міжнародному конгресі мерів, що триває в Парижі, Україну представляє і міський голова Дніпра. Цьогоріч зустріч зібрала майже 10 тисяч представників міжмуніципального співробітництва з усього світу. Очільників українських міст зустріли оплесками і стоячи. Борис Філатов взяв участь у спеціальній панелі, яку організували на підтримку України. Він розповів, що після повномасштабного вторгнення Росії Дніпро залишається ключовим гуманітарним хабом країни. Наразі в місті практично 200 тисяч переселенців. Водночас, говорячи про військові злочини Росії в Україні, Філатов наголосив, розв'язаній війні ніколи не буде виправдання. Жорстокій та кривавій війні в моїй країні ніколи не було ніяких причин і ніколи не буде виправдань. Ця війна, вона ірраціональна та безглузда, але щодня вона забирає життя наших воїнів, катує цивільних та вбиває дітей. Розв'язана Росією війна – це терор мирного населення. Тому я ще раз повторюю, ця війна чорно-біла, вона нікому не залишає вибору. В ній немає неоднозначності, немає півтонів. Ти можеш бути або на стороні добра, або на стороні зла. Святкувати з користю. У Дніпрі діти збирали кошти для ЗСУ. Для цього влаштували ярмарок хендмейд-виробів. Серед них і ляльки-мотанки, і ялинкові іграшки, і аксесуари, і сувеніри. Заради спільної мети об'єдналися десятки хлопців та дівчат, бо всі як один прагнуть скорішої перемоги. Відтак гроші, зароблені з продажу виробів, відправлять на потреби армії. Крім ярмарку, влаштували і перший за довгий час концерт за участю маленьких дніпрян. На ньому представили кращі номери, які здебільшого були присвячені захисникам. Дуже тішить серце те, що є такі заходи, що люди можуть за цим спостерігати, купляти, допомагати нашим Збройним силам, допомагати захисникам і захисницям нашої рідної країни. Ми збираємо кошти на медикаменти для Збройних сил України. Ми дуже раді, що в нас є можливість сьогодні виступати, збирати кошти. Саме головне, що дітки отримують позитивні емоції від цього заходу в такий складний час. Наша мета – це виховувати справжніх, щирих українців. І ці всі заходи, вони є фундаментом для виховання, для національно-патріотичного виховання.
Місто героїв Харків – це друга пам'ятна медаль серії, присвячена українським містам героїв. Вони довели всьому світові, що здатні витримати будь-які випробовування заради свободи та гідності. На аверсі медалі – колаж із визначених пам'яток міста. Харківський Кобзар, Альтанка, фонтан, зеркальний струмінь, будівля Держпрому. Викарбовані рядки з історичного роману Ліни Костенко «Берестечко». На реверсі медалі у верхній частині зображені побиті та понівечені снарядами і бомбами будівлі Харкова. У нижній – стилізована панорама міста з його історичними пам'ятками та половецькими кам'яними бабами поблизу Ізюма. Нацбанк вже випустив медаль про Херсон. У планах пам'ятні медалі про міста героїв Маріуполь, Буча, Гостомель, Ірпінь. Українцям українське. Понад 3,5 тисяч книжок зібрали дніпряни для дітей, які зараз через війну за кордоном. Таку читальну акцію організували для того, аби малеча на чужині пам'ятала рідну мову. А ще за чтивом трішки відволікалась. Що несли дніпряни дітям та чи дісталися книги дорослим, дивіться в нашому сюжеті. Недаремно споконвіку книгу вважали найкращим подарунком, а якщо вона ще від важливих людей, то взагалі безцінним. Саме такі презенти для маленьких українців, які через війну опинилися за кордоном, підготували дніпряни. Свій пакунок книжечок принесла і Ольга. Це подарунки для вимушених переселенців. Дякую. Стопка книг у руках і щасливі обличчя дітей у думках. З таким настроєм пані Ольга долучилася до акції «Українцям українське». Відтак букшерити вирішила не тільки власні книги, а й нові. Я педагог, працюю поруч з бібліотекою, побачила про цю акцію, вирішила допомогти як таким самим, як ми, так і всім іншим дітям України. Десь, більше 10, може, ми принесли. Казки, оповідання та публіцистика – таку літературу несла не тільки пані Ольга, а ще й сотні інших дніпрян впродовж місяця. Усе для того, аби за кордоном діти не забували рідну мову. Одні приносили декілька книжок, а інші за один раз не заносили. Вони виходили і заносили ще книжки. На книги дніпряни не скупилися, кажуть у бібліотеці. Окрім вживаних, приносили і зовсім нові. Для самих маленьких дітей, для тих дітей, які, можливо, ще самі не вміють читати, а читають з батьками, їх було найбільше. Але були різні книжки, були книжки наших сучасних авторів, авторів-письменників, які пишуть для дорослих. Ось легенди про єдинорогів. І популярний казковий персонаж, але ми мало що про нього знаємо. Ось, бачите, є така книжка, я вважаю, що навіть дорослі можуть її прочитати. Аби там, за кордоном, отримувати гостинці було ще приємніше, разом з книгами передали й записки з теплими побажаннями. Приносили вчителі пакуночки, в пакуночках загорнуті чи перев'язані жовто-блакитними стрічками книжки. До них ще були прикріплені маленькі, коротенькі послання з побажаннями маленьких школярів, таким же школярам, які живуть деінде. Однак приносили видання, які читатимуть і дорослі. Загалом практично за місяць акції вдалося зібрати понад 3,5 тисячі книг. Частина з них вже відправилася на зустріч із новими власниками до Парижу і Гданська. Містянам в рамках акції було запропоновано поділитися україномовною літературою новою або вживаною. І виявилось, що багато було зацікавлених в цьому. І в цьому жесті відчувається не тільки турбота, а й бажання допомогти тим, хто зараз далеко. Офіційна акція відбувалася 24 жовтня по 8 листопада. Але ми побачили, що наші містяни несуть книги і несуть, і несуть. І ми сподіваємося, що акція буде продовжуватися і надалі, тому що є велика зацікавленість. Усе це чтиво відправлятимуть у центри переселенців за кордоном. Подарувати дітям книгу та радість навіть на відстані може кожен. На вас чекають у центральній бібліотеці міста. Дар'я Пшинча, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий». І до новин спорту. Дніпровський спортсмен здобув золото та срібло на міжнародних змаганнях у стрільбі, які проходили в румунському місті Яси. Іван Мартинов – вихованець Дніпровської спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву номер 1. Він став золотим призером змагань у стрільбі з пневматичного пістолета серед юніорів та срібним призером серед усіх вікових груп. Такими були новини на цю годину. Більше читайте на нашому сайті, сюжети на YouTube. Одразу після випуску не перемикайте, дивіться прогноз погоди. Ми сильні, ми вільні, тримаємося разом.